Майже 5 мільйонів євро у багажнику авто. Розкрита нова схема вражаючої корупції у Міністерстві оборони. Золоті фортифікації, як голова Державного агентства лісових ресурсів розбагатів на деревині для ЗСУ. Повні вантажівки трупів. У Курській області знищено величезну колону росіян, а західні країни одна за одною підтримують рейд ЗСУ на територію РФ. На Мальдиви, але по-тихому, народним депутатам заборонили хизуватися відпочинком. Дистанційна служба. Солдати захищали батьківщину вдома на диванах, а їх зарплати отримував командир. Перші півроку Сирського. Головні провали і досягнення головнокомандувача. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. А тепер історія просто вражаючої корупції у Міністерстві оборони. 4,7 мільйони євро – саме стільки украли на закупівлях харчів для війська. Нагодували військо чи ні, ми не знаємо, але самі точно нажерлися. Бюро економічної безпеки спіймали бухгалтерку компанії «Мідпроми» з купою необлікованої готівки, яку та перевозила у сміттєвих пакетах у багажнику своєї автівки. Походження майже 5 мільйонів євро жінка, звичайно, пояснити не змогла, але й без її свідчень зрозуміло, що це чорна каса її компанії. «Мідпром» львівської підприємиці Тетяни Глиняної за 2022-2023 роки поставила на замовлення Міноборони продуктів на суму 14,5 мільярдів гривень. І всі за завищеними цінами. При цьому її службові особи документально оформили ряд безтоварних операцій з придбання та постачання продуктів харчування з підконтрольними підприємствами, що мають ознаки фіктивності. У такий спосіб та за рахунок підміни номенклатури і завищення вартості товарів вони безпідставно сформували витрати на податковий кредит із ПДВ. Це дало змогу ухилитися від сплати податків в особливо великих розмірах. Напередодні БЕБ заблокував роботу цієї компанії, на що у Мідпромі сказали, що це залякування менеджменту та здійснення тиску на бізнес. І певно, компанії так налякали, що і вирішили вивезти кудись украдені гроші. От мені цікаво, буде як із Гринкевичами, і цього разу знову накриють тільки постачальників, а не тих чиновників із Міноборони, які ці контракти підписували. А ви як думаєте, напишіть у коментарях. Знайомтеся, це Віктор Смаль. Колись успішний підприємець, останні декілька років посадовець, а від грудня 2023-го – голова Державного агентства лісових ресурсів України. Так от, журналісти видання Black Box з'ясували, що у період переходу Смаля на держслужбу його родина серйозно обжилася майном. І дійсно, подальший аналіз декларації голови Держлісагентства свідчить, що його справи після потрапляння на держслужбу одразу пішли вгору. За останні 4 роки Віктор та Євгенія Смаль придбали 2 квартири, комору та новеньку автівку на загальну суму 9 мільйонів 626 тисяч 245 гривень. Окрім того, Смаль у 2021-2022 роках, коли вже був заступником керівника Держлісагентства, виплатив велику частину своїх фінансових зобов'язань, а після підвищення у 2023 році на посаду голови Держлісагентства повністю їх закрив. Враховуючи те, що відбувається із постачаннями деревини для будівництва фортифікації, то те, що справи Смаля і компанії пішли вгору, не так вже й дивно. Власне, ліс за завищеними цінами Збройним силам України продають, зокрема, і через таку собі фірму ТОВ «Трейд». Результат цієї схеми можна побачити у фінансових показниках фірми. З початком війни продажі компанії зросли навіть не у рази, а у десятки разів. Якщо у 2022 році ТОВТЕТ отримала всього майже 700 тисяч гривень на державних закупівлях, то вже у 2023 році ця сума становила 12,2 мільйона гривень, тобто скачок відбувся у 17 разів. А за першу половину 2024 року ТОВТЕТ отримала підрядів вже на 61,8 мільйонів гривень. Це вже в 5 разів більше, ніж за повний 2023 рік. Або у 89 разів більше, ніж за 2022 рік. Можна лише позаздрити такому зростанню. Ну і звичайно ж, показовим тут є те, що голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Смаль, маючи 35 тисяч гривень зарплати, може дозволити собі жити, м'яко кажучи, не за статками. А ви як вважаєте, Смаль живе на заощадження із часів бізнесу, чи таки примазався до якоїсь схеми? Пам'ятаєте купу скандалів із відбудовою або ремонтом доріг майже на нулі? Не знаємо, якої якості там відбудова, але усі знають, що саме на дорогах легше всього красти. І ось вам ілюстрація цих слів. Так у Конотопі виглядає новенька дорога, на яку виділили мільйони. Просто демонструю. Хлопці, просто демонструю.
оце асфальтне покриття, по-перше, що воно покладене на звичайний пісок. По-друге, ну це пластилін. Це просто пластилін. Оце під час війни, гляньте, все можна поламати. Під час війни, у місті Конотоп, де мер Свободівець, Артем Семенихін, звізда, оце поробили таку витратили сотні, а то й мільйони гривень на шо. Під час війни. Я хочу, щоб це бачила вся Україна. І зараз буду писати заяву, бо ну це просто повний. Все, його ж просто можна руками знімати. Просто руками знімати. Поклали людям асфальт. Асфальт, на який ми заслужили. А ви як думаєте, скільки украла на цій пластиліновій дорозі влада? Я говорю, що нам робити тепер? Що буде? Ну, типа, що робити? Говорить, учіть їм український і готуйтесь к референдуму. Учіть український гімн і готуйтеся до референдуму. Жарт це чи не жарт, утім ця фраза добре змальовує останні події на Курщині. Вже декілька днів поспіль у цій області події розвиваються із блискавичною швидкістю. І поки в Україні про це абсолютно нічого не знають, міжнародна спільнота взялася давати цим беззаперечно історичним подіям свою оцінку. Про це та що відбувається на Курщині зараз, розповість Вероніка Віремієва. Ось на цих свіжих кадрах, які з'явились в мережі сьогодні зранку, палає колона російської техніки разом з живою силою поруч з Рильськом Курської області. Як пишуть російські воєнкори, знищений майже цілий батальйон росіян. Це вже встигли назвати одним з найяскравіших та наймасовіших ударів за час війни. От що сталося. А ось і вже 2-0 по російським гелікоптерам Мі-8, збитим з FPV-дрона на Курщині. В нас кажуть, служба Божа відпрацювала ще одну ціль. Видання Forbes пише, що у Курській області задіяно одну з найсильніших бригад Збройних сил України, а саме 80-ту десантно-штурмову бригаду. Загалом вже задіяно щонайменше 3 бригади чисельністю до 2000 осіб кожна. А сама ситуація, посилаючись на російських воєнкорів, орієнтовно така. Українські воїни зайшли приблизно на 40 кілометрів глиб території Курщини. Бої ведуться за 30 кілометрів від Курської АЕС. В полоні приблизно 200 людей, місто Суджа під контролем українських сил. Втім, прорив, про який в Україні ні сном, ні духом, вже активно обговорюють у всьому світі. У Білому домі на такі події на Росії реагують, запевняючи, що підтримують Україну в тому, що вона робить. І нагадали, що російські окупаційні сили атакують Україну в тому числі із території Курської області. А тепер невеликий відступ. Пам'ятаєте, як ледь не головним аргументом з боку Заходу щодо чи то ненадання нам якогось важкого зброєння, чи то у відсутності дозволу бити їхньою зброєю по території РФ було те, що вони не хочуть ескалації. А тепер до вашої уваги реакція на події на Курщині американського Пентагону. Сполучені Штати Америки не вважають наступ Збройних сил України на Курську область ескалацією у війні Російської Федерації проти України. А ось як у Німеччині ефектно відхрещуються від своїх же танків. Тут, як бачимо, ескалація їм не страшна. Коли зброя передається Україні, вона стає українською зброєю. Це стосується всіх матеріалів, в тому числі і «Леопард-2». У зв'язку з нападом Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій. Використання зброї підпадає під дію положень міжнародного права. Щодо російської реакції, то ось це відео ну, дуже мені подобається. Московитка волає як різана. І ненавидь! Це тварі якісь! Де наше правительство? Наше! Все хуже. Путін, помоги, пожалуйста. Помоги, пожалуйста, там села розбивають. Та ви що, села розбивають? І що, Путін не поможе? Ну, буває. Втім, згодом стає відомим факт про те, що Путіну так і ніхто не доповів, що готується прорив Курської області, хоча розвідка знала. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на джерела, наближені до Кремля. А тепер давайте від реакції перейдемо до оцінок цих подій. Міністерство оборони Франції описує цю ситуацію як таку, що має початковий успіх. Британське ж видання The Telegraph пише, що під час боїв у Курській області Україна менше, ніж за 48 годин захопила більше території,
ніж за весь період літнього контрнаступу у 2023 році. Також цілу низку фактів опублікувало видання The Economist, посилаючись на власні джерела. До прикладу, що буферна зона на Курщині – це ключ до справедливих переговорів. Також видання стверджує, що ЗСУ навряд дійдуть до Курської АЕС, оскільки потрібен марш у 80 кілометрів від кордону, а це малоймовірно. Зараз Росія використовує елітних солдатів небезпечним чином, щоб зупинити наступ. З іншого боку, Україна просувається лише туди, де це має сенс. Росіяни роблять дуже дурні помилки. І все це через їх корумпований менеджмент зверху вниз, який надає перевагу хорошим новинам над правдою. Вторгнення на Курську, яке слідує за невдачами в Києві, Херсонській області та Херсоні, є четвертою великою невдачею російських генералів у механізованій, маневреній війні. Тепер у нас є варіанти, і росіяни це знають. Тим часом не мовчать і деякі українські військові. Начальник штабу Азов Богдан Кротевич назвав це вдалим моментом для Молдови і Грузії повернути свої захоплені Російською Федерацією території. Ну і наостанок про ймовірні цілі такої операції, а саме щодо Курської АЕС. Окремі військові експерти говорять про те, що ймовірно Україна і не має цілі дійти до АЕС, а лише відкрити додатковий фронт, щоб послабити ворога. А видання Більд зазначає, що взяті під контроль території Росії можуть обміняти на окуповані в Харківській області. А як вам така операція? Судже за 2 дні. Напишіть нам у коментарях. Жодних мальдів, але якщо тихо, то можна проскочити. Порошенко попросив колег по фракції не відсвічувати за кордоном, бо за ініційованим ним же законом про вільний виїзд чиновників за кордон саме несеться. Що ви зараз бачите перед собою? Як пише журналіст Сергій Іванов, Порошенко, коли невдоволення суспільства від його ініціативи почало наростати, попросив нардепів сидіти в Україні. Порошенко підставив передусім власну ж фракцію ЄС, оскільки виявилось, що в момент розгону цієї новини у ЗМІ більшість його власних депутатів вже викупили курорти та підготували до відпочинку закордонні віли. І тепер, виявляється, ніхто нікуди не їде. Деякі депутати вже на наступний після засідання Ради день встигли спакувати валізи і виїхати до Монако та Кап-Фера, а ті, хто не встиг, почали обурюватися. Але на гетьмана чекав сюрприз. Його не послухали. Ще й почали обурюватися, що вони, як лохи, літо проведуть в Україні. Ультиматуми Порошенка на його ж нардепів не подіяли, але консенсусу усе ж таки дійшли. Після того, як деякі депутати прозоро натякнули, що не збираються проводити літні канікули як лохи в якійсь Затоці чи Емілі Резорт, Порошенко почав просити, щоб вони хоча б відпочивали непомітно, створюючи враження, що працюють. Їхати рекомендував через декілька країн. Робити фото зі знайомими політиками цих країн. У лекшері, магазинах та на курортах не відсвічувати. В результаті ініціативу лідера підтримали і максимально непомітно, як він і просив, роз'їхалися по престижних курортах. Нічого не вдієш, важка праця повинна компенсуватися не менш важким люксом. Але під виглядом закордонних відряджень порошенківські депутати виїжджають далеко не вперше, бо схема робоча і надійна до пори до часу. Нардепи від ЄС, як представники найбагатшої фракції у Верховній Раді, відпочивати по роботі їздять по кілька разів на сезон. Олексій Гончаренко поїхав до Німеччини подивитись футбол, а звідти відпочивати на пляжах Італії. Андрій Лопушанський поїхав на курорти Іспанії на Land Rover вартістю 120 тисяч доларів. Ірина Фріс виїхала до ЄС на Audi Q7 за 100 тисяч доларів. На Audi Q7 виїхав до Іспанії і засуджений корупціонер Артур Герасимов. В нього там лакшері вілла, за приховування від декларування якої він був засуджений, але повноваження не склав. Ірина Некорак виїхала в Європу вигуляти свої коштовності на мільйони на Audi Q8 ціною понад 100 тисяч доларів. От я впевнена, що депутати від слуг теж катаються по закордонним курортам, як хочуть. Тільки от їм ще раніше поступила команда не відсвічувати. А ви що думаєте про цих курортників із Верховної Ради? А зараз буде історія неймовірного перевзування. Є у «Слуги народу» такий депутат, як Олександр Юрченко. Він до своєї депутатської кар'єри був екоактивістом. У 2018 році активно виступав проти забудови совських ставків у Києві. Це не злочин, а дуже навіть добре, якби не одне але. Вже за 2 роки, у 2020-му, його мама розжилася квартирою у новому житловому комплексі. І вгадайте, де? Правильно, біля тих самих совських ставків. Не знаємо, що змінило його принципову екопозицію, але маємо
що маємо. І, судячи зі схожих історій, нерухомість з'явилася у сім'ї нардепа як оплата за мовчання. Коротше, щоб не заважав забудовникам працювати. Деяким командирам у війську так сподобалася схема із заробітком на відпустках солдатів, що вони просто не можуть себе стримати і гребуть гроші лопатою в обмін на вихідні чи відпустки підлеглих. Це ж було вже. На Одещині заступник командира військової частини організував охочим підлеглим дистанційну роботу. За таку службу брав зарплату військових. Ось цю частину слідство наразі уточнює. Але за документами військові були на службі, а за фактом сиділи вдома. Скільки діяла ця схема, не знаємо. Але із 20 осіб він встиг наварити до 20 мільйонів гривень. І заробив би ще більше, але його викрили слідчі ДБР, які спільно із поліцією його і затримали. Під час обшуку у нього вдома знайдено зброю, боєприпаси, наркотики та понад $118 тисяч. Зараз він під вартою, але зможе вийти за 20 мільйонів застави. Якраз стільки, скільки заробив на схемі. Світить ділкує з військової частини до 12 років за ґратами. Створення та підготовка резервів, нові безпілотники та оптимізація структури Збройних сил України. Рівно півроку тому Залужного на посаді головкома замінив Сирський. Тож далі наша Анастасія Дмитровська розповість про зміни в українському війську за командування Сирського. 8 лютого Зеленський призначає генерала-полковника Олександра Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Для розуміння, у якому стані Сирський отримує військо, то це саме той період, коли як Україна, так і Росія загрузли у так званій позиційній війні, себто жодна зі сторін не просувається. Через декілька місяців загрузне і голосування допомоги від США. Республіканці і демократи зможуть дійти згоди і проголосувати за пакет допомоги лише наприкінці квітня. Десь приблизно у цей період триває суперечки і в українському парламенті. Предмет суперечки – багатостраждальний закон про мобілізацію. Словом, діла йшли не те, щоб… Діла йшли не те, що хуйвано, і не можна сказати, що хорошо. Ну а тепер про те, що ж змінилося за ці півроку. Ситуація на фронті. Попри затримки допомоги від партнерів, Україна обороняється. Зараз сили оборони продовжують вести велику оборонну операцію. Активний фронт бойових дій становить 977 кілометрів. Для порівняння, довжина кордону між двома найбільшими країнами Європи, Францією і Німеччиною, становить 450 кілометрів. Ми стримуємо просування росіян на Авдіївському напрямку та зупиняємо так яскраво анонсований наступ на Харківщині. І ось тут гріх не відзначити події останніх декількох днів. Дуже вже тривожно у Курській області. Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. Йдемо далі. Мобілізація. Довгі місяці дискусій, сперечань, от у травні законопроєкт про мобілізацію таки вступає в дію. І ось тут варто зазначити, що якісна організація мобілізаційного процесу дає змогу створити резерви. На початку червня Збройні сили України презентують новітній рід військ – сили безпілотних систем. У Збройних силах України першими у світі створено окремий рід військ – сили безпілотних систем. У реаліях сучасних бойових дій кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень із артилерією, що робить дрони одним із пріоритетів для війська. Кількість дронів, які поставили на фронт за 6 місяців цього року, вже значно перевищує кількість поставлених за весь період широкомасштабного вторгнення. Зараз на полі бою вже тестується та використовується понад 165 розробок. І якщо до цього моменту вам раптом здавалося, що усе якось занадто добре, то ні, не все і не занадто. У лютому-березні 2024-го із нами стається так звана оптимізація структури Збройних сил України. Наразі тривають організаційні заходи щодо розформування, перепідпорядкування та оптимізації близько 60 військових організаційних структур, а також підрозділів Генерального штабу та апарату головнокомандувача ЗС України. Це дає можливість усунути дублювання функцій та виконання невластивих завдань, забезпечує раціональне використання кваліфікованого та підготовленого офіцерського складу для доукомплектування органів військового управління оперативного рівня та бойових військових частин у кількості близько 20 тисяч осіб. Аудит то провели і порушення виявили, але у цій бочці меду є ложка дьогтю. І ця ложка дьогтю – це системна проблема із, м'яко кажучи, некомпетентними командирами.
Нарізаються фантастичні задачі, які розраховані або на космодесантників, або на щонайменше запакованих 20-річними спортиками і технікою свіжі підрозділи. Що ці люди фізично і психологічно роками Великої війни, що засобів і боєприпасів для підтримки піхоти тотально не вистачає. Все це тупо ігнорується. А командири, які озвучують ці речі, а не тупо козиряють, піддаються остракізму, висміюються, як слабаки й соплі. І проблема ця настільки серйозна, що військові почали активно говорити про неї публічно. Наприкінці червня до ДБР із заявою на генерала Содоля звернувся начальник штабу Азову Богдан Кротевич. Написав листа в ДБР закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені п***н, чи почнуть розслідування проти мене. І мені п***н, чи посадять мене в тюрьму. Мені не п***н, що судять комбатів і комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. А вже у липні звернулася до Зеленського із проханням провести службову перевірку діяльності командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади Богдана Шевчука, парамедикиня Пташка. І ось таких от заяв, як від публічних, так і від непублічних військових, десятки, якщо не сотні. І ця проблема нині стоїть найгостріше, поза як йдеться про життя наших оборонців. Словом, за ці півроку ми не дали ворогу просунутися, але вилізла купа проблем із командуванням. Ми таки проголосували за закон про мобілізацію, але подекуди через затримки допомоги бригади немає чим укомплектовувати. Ми будуємо лінії оборони і стримуємо ворога, але знаходяться персонажі, які примудряються за робити на фортифікаціях. Загалом, особисто мені якось складно однозначно оцінити роботу Сирського та команди за ці півроку. Якщо ж у вас, на відміну від мене, є якісь думки із цього приводу, то залишайте їх у коментарях. Трамп буде підтримувати Україну. Саміт миру не означає переговори із Росією, а перемога для України – відновлення територіальної цілісності. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у новому інтерв'ю наговорив багато цікавого про Курську область, нічого не говорив, але і без того нам є, що вам переказати. Головне питання, яке хвилює усіх українців – територіальні поступки. Єрмак запевнив, їх не буде, як і прямих переговорів із Росією, принаймні поки що. Це ми про перемовини. Ми не готові до компромісів, що стосується незалежності України, територіальної цілісності, суверенітету. Ми абсолютно чітко розуміємо, що ніякого сенсу, ніякого в будь-яких перемовинах з країнах-агресою, отаких прямих, ну, по-перше, на сьогодні не існує. А взагалі ми не бачимо в цьому, ну, якоїсь там, ми не бачимо в цьому результат, який міг би, який потрібен Україні. Перемовин із Росією не буде і під час другого саміту миру, як і будь-яких сумнівних мирних домовленостей, типу Мінських угод. Не треба ставитися до другого саміту, що другий саміт – це буде якийсь початок перемовин з Росією. Ні, не про це йде мова. Ми хочемо, щоб навіть оцей початок от такої зустріч, на якій можна передати цей план, вона відбувалася не Україна-Росія, воно відбувалося у присутності всіх тих відповідальних країн, які йдуть з нами цим шляхом, які підтримали наш план і які знаходяться за столом. При цьому президенті ніколи не буде Мінську. При цьому президенті ніколи не буде чогось такого, чого не прийме українське суспільство. Ну і, звичайно, говорили про вибори в Америці. Всі дійсно переймаються, що, враховуючи минулий досвід взаємодії Трампа із Путіним, у разі перемоги республіканця в Україні виникнуть проблеми із підтримкою США. Але, як показала розмова Зеленського із Трампом, боятися немає чого. Кажуть, що Дональд Трамп навіть сказав президенту Зеленському, що щоб той не слухав розповіді про те, що він поступиться Путіну, тому що це неправда. Так, це було сказано. Я знаю про це, що не треба зважати увагу на якісь фейк-ньюс, які з'являються, що він чітко розуміє, що це за війна, і дійсно Америка підтримувала і буде підтримувати Україну, і це дуже важливо. А ви що думаєте про це? Напишіть.
Коментуйте це відео і підпишіться на наш канал. Поставте вподобайку, бо це допомагає просуванню цього контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!